Мене запитують зараз в чаті, з якого це курсу можна брати участь. В залежності від якої спеціально, ну, в залежності від того, яка це програма. Тобто, якщо Erasmus Plus, то зазвичай це беруть участь тільки з третього курсу, ну, бо такі є умови. Якщо це міжнародні різні програми, які стосуються таких двосторонніх наших зв'язків, то це можуть бути будь-якого курсу студенти. Якщо це студент, наприклад, для навчання в Америці, ну там теж є обмеження з третього курсу починаючи. Тому, але це об'єктивне обмеження в більшості європейських країн. Чому з третього курсу? Тому що в них в більшості університетів навчання не так, як у нас може бути 4 роки бакалаврат, в них може бути 3 роки, так званий ліцензіат. І тому вони не хочуть брати ще студентів молодшого віку, які не мають якихось базових певних навичок. І це дозволяє вам сформувати свою власну траєкторію.